В Осло назвали лауреата Нобелівської премії миру. У 2012 році нагороду присудили Європейському Союзу. Як пояснили організатори, блок отримав премії за розвиток демократії і налагодження відносин між країнами регіону після Другої світової війни. У заяві вказано, що ЄС символізує братерство між народами. У комітеті експертів також вважають, що відзнака має сприяти активізації зусиль щодо подолання боргової кризи. 9 травня 1950 року створили Європейське об'єднання вугілля і сталі, на основі якого згодом сформувався ЄС. Першими учасниками Союзу стали Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Його створили, аби запобігти в майбутньому воєн між Францією і ФРН. Нагадаємо, на премію миру також претендувала екс-прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко.